Щеплять тут тих, хто записався через державні системи надання послуг, та тих, хто прийшов без запису чи реєстрації. Із собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон. За словами сімейної лікарки Центру первинно-медико-санітарної допомоги Наталії Пилипенко, на день медики мають 160 доз вакцини. Вперше зробила щеплення від COVID-19 запоріжанка Валерія Тягай. Було страшно, тому що я дуже боюсь уколів. Було страшно, тому що я дуже боюся уколів. Але було не боляче. Зараз почуваю себе добре. Я вже хворіла, і мені не сподобалось. Тому я вирішила, що я вже не хочу хворіти. І плюс до того, щоб кудись їхати, і проблеми з невакцинованими людьми. Більше метушні, частіше робити тести, тому вирішила. Через 14-28 днів отримати можна другу дозу теж в пункті. І після цього у сімейного лікаря сертифікат на трьох мовах про вакцинацію. Я вважаю, що людина повинна сама для себе прийняти рішення, вакцинуватися чи ні. Але ми більше схильні до вакцинації, тому як показують, що робиться в світі і взагалі, що робиться з реанімаціями. І тому ми переживаємо, щоб не потрапити до лікарні. Реєструватись ви можете як через Дію, додаток мобільний, так через Хелсі у свого сімейного лікаря, так і самостійно. Інформації на сайтах, в телебаченні, газетах повно. Люба людина, яка не отримувала раніше щеплення, може прийти і його отримати, як першу, так і другу дозу. Вакцина CoronaVac китайського виробника. Вакцина переноситься добре. Півгодини людина знаходиться рядом з нами. Якщо виникає якийсь побічний ефект, ми реагуємо согласно того, який ефект виникає. Якщо після півгодини, то до сімейного лікаря або до швидкої допомоги. Нагадаємо, єдиний центр масової вакцинації у Запорізькому обласному центрі молоді працює щосуботи та щонеділі із 11 до 16 години. Загалом у Запоріжжі працюють 6 центрів масової вакцинації. За словами завідувачки відділення організації епіддосліджень Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Марини Колєрової, минулих вихідних у єдиному центрі масової вакцинації щеплення зробили 157 людей.